Станом на 2023 рік Україна посідає 89-те місце у світі за рівнем верховенства права, а кількість судових вироків у справах, які призводять до реальних покарань, не перевищує кілька відсотків. Відсутність верховенства права – це ключова проблема, що заважає розвиватися економіці та залучати іноземних інвесторів. У цьому відео ми розкажемо на прикладі покарання за ДТП зі смертельними випадками та інших злочинів, чому судова система у нашій державі така слабка і чи можна цьому зарадити. Бо в Україні суди ухвалюють лише 7,6% вироків з реальним строком до кількості проваджень за результатами загибелі потерпілого. Ютуб-канал «Ціна держави» дякує нашим патронам, спонсорам на Ютуб, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. 2007 рік. Бульвар Шевченка у Києві. Пасинок проросійського олігарха Дмитра Фірташа Сергій Калиновський, ігноруючи швидкісні обмеження і не впоравшись із керуванням, влетів у ВАЗ, припаркований на узбіччі. Чоловік у «Жигулях» загинув на місці. Супутниця винуватця згодом теж померла від травм. Уже за тиждень слідство попросило взяти хлопця під варту, але суд відмовився, погодившись лише на підписку про невиїзд. Винуватець одразу ж спробував порушити обіцянку і втекти в Ізраїль. Був оголошений у розшук, у тому числі через Інтерпол. Калиновський переховувався 8 років. У 2015 році був затриманий. Втім, домашній арешт не перешкоджає йому вільно пересуватися та ігнорувати виклики до суду. В результаті терміни, відведені для покарання, спливли, а справу передано до суду ще в 2016 році, досі розглядають. 2008 рік. Одеса. Внаслідок зіткнення двох автівок водій однієї з них загинув на місці. Ще 11 автомобілів було пошкоджено. Винуватцем вважають нетверезого 19-річного сина екс-голови Одеської облради Фелікса Петросяна. Слідство тривало місяцями. Судовий розгляд постійно відкладався. Потім кримінальну справу закрили, але знову відкрили після оскарження з боку прокуратури. В результаті справа просто розвалилася. Потерпілі поступово відкликали свої претензії і у 2010-му справу остаточно закрили. Винним визнали загиблого таксиста, ніби він не поступився дорогою іншому водієві. Згодом Петросяна неодноразово бачили серед учасників перегонів одеської команди «Монца Дріфт». 2012 рік. Харків. Дочка депутата Харківської райради Христина Рожанська збила людину на пішохідному переході. 31-літню жертву аварії із численними травмами доставили в лікарню швидкої допомоги. Щодо обвинуваченої порушено кримінальну справу за фактом порушення правил дорожнього руху, що спричинило потерпілій тяжкі тілесні ушкодження. Дочці депутата дали запобіжний захід – підписку про невиїзд. Про подальший розвиток подій невідомо взагалі. Справа ніби розчинилася у повітрі. 2016 рік. Метро Лівобережна у Києві. 21-річний Станіслав Толстошеєв на батьківському позашляховику «Мерседес» влітає у стоматологічну клініку. На смерть збиває бабусю, яка торгувала на тротуарі, та калічить кількох перехожих. Якби це сталося у цивілізованій західній країні, хлопець сидів би у СІЗО, і йому загрожував би серйозний тюремний термін. Стас того ж вечора засвітився у нічному клубі з алкоголем. Згодом йому призначили заставу у 140 тисяч гривень, провели експертизу, в результаті якої студента визнали неосудним, начебто в нього стався епілептичний напад. Справу закрила прокуратура. Заради справедливості варто зазначити, що не всім мажорам вдається вислизнути з-під відповідальності на етапі розслідування. Деяким з них таки доводиться сісти на лаву підсудних. Проте і це не гарантує адекватного покарання для них. Ось кілька прикладів. 2008 рік. Харків. Місцевого мешканця Андрія Полтавця визнали винним у вчиненні ДТП у стані алкогольного сп'яніння, в результаті якої загинуло 6 людей, серед них 2 дітей та вагітна жінка.
Його засудили до 10 років в'язниці з позбавленням права керувати транспортним засобом на 3 роки та виплати 900 тисяч гривень моральної компенсації постраждалим. Він вийшов на свободу умовно достроково через 7,5 років, а у 2017-му був знову притягнутий до відповідальності за водіння у стані алкогольного сп'яніння. Отримав другий термін та через рік вийшов на волю за амністією. Ще один яскравий приклад – це син харківського бізнесмена Тігран Енгібарян. У 2018 році 18-річний Тігран на Toyota Camry виїхав на зустрічну смугу і збив на смерть 17-річного студента, який перебігав дорогу пішохідним переходом на червоне світло. Водій втік, навіть не намагаючись допомогти постраждалому. У суді хлопець визнав свою провину. Суд, до якого була прикута увага преси, спершу засудив винуватця до 3 років тюрми. Але коли резонанс трохи спав і журналісти перемкнулися на інші справи, Енгібарян за півроку вийшов на волю. Ув'язнення йому замінили на 3 роки умовно і такий же строк без водійських прав. Суд послався на позитивні характеристики та прийняв рішення, що хлопець може перевиховуватися і без ізоляції. Ймовірно, причиною зміни вироку стало те, що родині потерпілих заплатили компенсацію $80 тисяч. Вони відмовилися від будь-яких претензій. А зовсім недавно стався новий трагічний інцидент. Голова Макарівського районного суду Київської області Олексій Тандир у стані алкогольного сп'яніння скоїв наїзд на військовослужбовця Нацгвардії України. У результаті ДТП від отриманих травм боєць загинув на місці. Наразі обрано запобіжний захід утримання судді під вартою. Загрожує йому до 10 років ув'язнення. Але чи насправді суддя отримає цей вирок? Адже це той самий суддя, який 2 роки тому допоміг своєму колезі, іншому судді, уникнути відповідальності за п'яне кермування та спричинення ДТП із завданими тяжкими тілесними ушкодженнями. Якщо жоден суддя ще не поніс покарання за вчинення ДТП з важкими наслідками, то чому Тандир має стати першим? Швидше за все, він, як і його колеги, відбудеться легким переляком, а потім піде у відставку на довічне утримання держави. Історія гучних ДТП в Україні вже багато років засвідчує тенденцію. Чим більше до них уваги, тим вища ймовірність розслідування та покарання винних. Обвинувальні вироки конвертуються у десятки фейкових покарань. Строки давності спливають і справи закривають, або ж винні користуються правом на дострокове звільнення і не відбувають своє покарання. Біда ще в тому, що категорія багатих і впливових є завжди. І на заваді їй можуть стати лише сильні правоохоронні інституції. Ми не випадково обрали саме резонансні автомобільні аварії із трагічними наслідками для ілюстрації того, як недолуго в Україні працює система покарань. Річ у тім, що ДТП – це найменш латентний, тобто прихований злочин. Є факт аварії, є потерпілий або потерпілі, швидше за все є свідки, і органам правопорядку необхідно на це якось реагувати. Ба більше, факт злочину є однозначним, на відміну, наприклад, від економічних злочинів, де провину часто складно довести. Стаття 286 частини 2 і 3 Кримінального кодексу України передбачають покарання від 3 до 10 років позбавлення волі з позбавленням права керувати авто на строк до 3 років. Відповідальність за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, що заподіяла потерпілому тяжке тілесне ушкодження або спричинила загибель однієї чи кількох осіб. У 2021 році Кримінальний кодекс було доповнено статтею 286.1, яка передбачає відповідальність за дане порушення, вчинене у стані сп'яніння. Наш аналітичний центр «Кейс Україна» провів дослідження. Згідно з даними від Офісу Генерального прокурора України та Державної судової адміністрації, за 2020 рік відбулося 2725 ДТП з тяжкими тілесними ушкодженнями або смертю потерпілих, внаслідок яких всього загинуло 2166 осіб. Важливо,
У 358 випадках злочин було вчинено особами у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, або це 13% від загальної кількості ДТП з тяжкими ушкодженнями або смертю. До суду було направлено 1721 справу, причому 36% проваджень закривається на стадії досудового розслідування. Таке рішення не означає, що підозрюваних визнано невинними. Просто через відсутність достатніх підстав для подальшого переслідування справу закривають. У 2020 році було засуджено 1040 осіб. Засуджених 193 особи вчинили злочин у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, або це 19%. Але ж ми пам'ятаємо загальне число у 358 випадків, що вчинені під алкоголем або наркотою. Лише 25% від загальної кількості засуджених осіб отримують реальні строки позбавлення волі. Найчастіше призначається покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 5 років. І найцікавіше, через амністію звільнено 51 особу. Від відбування покарання з випробувальним терміном, тобто умовний строк, звільнено 755 осіб, що становить аж 73% від усіх засуджених. Які висновки напрошуються? По-перше, санкції, передбачені законом і призначені судом покарання, дуже часто не збігаються. По-друге, реальні строки позбавлення волі отримують лише 25% засуджених осіб від усіх обвинувальних вироків. По-третє, немає змагальності сторін. За результатами розгляду справи у 95% випадків суд виносить обвинувальний вирок. Тобто завдання суду лише призначити міру покарання. Проте це число оманливе, адже, по-четверте, є широкий спектр можливостей не призначати реальний строк позбавлення волі. Наприклад, умовний термін, заміна на м'якше покарання, домашній арешт замість реального, штраф та виправні роботи замість в'язниці тощо. І суддя обов'язково скористається. Виходячи з цих даних, індекс невідворотності покарань в Україні, тобто відношення кількості вироків з реальним строком до кількості порушених проваджень за результатами загибелі потерпілого, становить лише 7,6%. Давайте, щоб ви не заплутались. 25% – це вироки з реальним строком до усіх обвинувальних вироків, а 7,6% – це співвідношення до порушених проваджень за наслідками ДТП. Притому нагадаємо, що 13% ДТП скоєні особами у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Пропонуємо запровадити саме цей критерій для вимірювання ефективності судової системи. Стає очевидним, що кримінальне покарання в Україні не є невідворотним, тобто не відбувається фактичне покарання без можливості заміни його на умовне покарання чи інші альтернативні санкції. Характерна риса злочинів, пов'язаних із ДТП – намагання відкупитися від родичів потерпілих і порішати з органами влади. І це часто спрацьовує, адже нестабільність демократичних інституцій та недовіра до судової влади накладається на слабкість громадянського суспільства. Не дивно, що часто люди, зневірені у здатності судів вершити правосуддя, вчиняють самосуд над винуватцями смертельних аварій. По суті, саме суспільний резонанс, інтерес ЗМІ, тиск громадськості не дають змоги уникнути відповідальності деяким порушенням. Яскрава ілюстрація – трагедія у Харкові 2017 року, коли в результаті автомобільної аварії за участю Олени Зайцевої та Геннадія Дронова загинуло 5 людей. Саме завдяки суспільному тиску винних у ДТП засудили до 10 років ув'язнення. Лише масштаб наслідків і відео з камер, яке вірусилося, поширилося, призвело до того, що справу не зам'яли. Але так не має бути. Ще одна сфера, де правопорушникам вдається вийти сухими з води –
контрабанда. Тут ситуація аналогічна з ДТП. За підрахунками нашого аналітичного центру «Кейс Україна», у 2018 році за контрабанду зброї та культурних цінностей з 42 засуджених лише один реальний строк позбавлення волі. Це складає всього 2% від загальної кількості засуджених. За незаконне вивезення лісу засуджено 3, причому ніхто не сів до в'язниці. За контрабанду наркотиків засуджено 96 осіб, і лише 16 із них одержали позбавлення волі. Це 17%. Тут не може бути простих рішень. Як би ми не посилювали відповідальність за скоєння тих чи інших злочинів, це не має жодного значення, якщо до винних застосовуються умовні строки, а велика частина проваджень вмирає ще на стадії досудового розслідування. Сьогодні у Верховній Раді зареєстровано понад 60 законопроєктів, якими посилюється кримінальна відповідальність. Так, 2019 року Верховна Рада прийняла закон, яким передбачалося довічне позбавлення волі за фальсифікацію лікарських засобів за обтяжуючих обставин. Наприклад, в особливо великих розмірах або в разі спричинення смерті. За 1,5 року дії закону було зареєстровано 45 кримінальних проваджень, до суду направлено лише 2 провадження і винесено 2 вироки. Перший. Група осіб бодяжила та збувала етиловий спирт. 3 підсудних отримали покарання у вигляді штрафу з конфіскацією майна. Другий вирок отримав за підробку дезінфікатора. Винуватець отримав 2 роки умовно. Цікава мотивація законотворців – посилити покарання, яке на практиці ніхто не отримує, і збільшити розміри штрафів, яких ніхто не заплатить. Отже, можемо зробити невтішний висновок. Судова система не працює, відсутня прозорість, незалежність та, головне, ефективність правосуддя. У нашій країні настільки підірвана довіра через корупцію, що, здається, відновити її неможливо. І справді, чи можна довіряти системі судочинства, якщо правосуддя чинять такі ж корупціонери? Причина неспроможності українських інституцій криється у відсутності верховенства права. Всі, включаючи органи влади та урядові структури, повинні діяти в межах закону і підкорятися його нормам. А верховенство права та невідворотність покарання мають забезпечувати рівність перед законом, гарантію захисту прав та свобод. Але що робити, коли верховенство права відсутнє? Очевидно, корінь наших проблем треба шукати у відносно недавньому минулому. Стартові умови України після розвалу Радянського Союзу були гіршими, ніж у інших країн. І це демонструє індекс верховенства права, що належить до світових показників урядування Світового банку. Так, наші сусіди – Польща, Словаччина, країни Балтії – ще на початку 1990-х мали набагато міцнішу правоохоронну та судову систему, ніж ми. Не ідеальними, звісно, але принаймні становили міцний фундамент, на якому згодом вибудувались сильні інституції. Ці держави починали свої реформи в умовах функціональної судової системи. Україна ж з моменту здобуття незалежності навіть не наблизилася до рівня якості судової системи, який ці країни мали 30 років тому. За даними міжнародної неурядової організації World Justice Project, станом на 2023 рік Україна посідає 89-те місце у світі за індексом верховенства права. Оцінка включає 8 факторів: обмеження урядових повноважень, відсутність корупції, відкритий уряд, основні права, порядок і безпека, нормативно-правове забезпечення, цивільне правосуддя, кримінальне судочинство. Загальний рахунок 0,49. Україна знаходиться посередині із 140 країн світу поруч з Марокко, Перу, В'єтнамом. На першому місці – Данія. Верховенство права – це не лише питання суддів чи адвокатів. Це основи справедливості, можливостей та миру. Відсутність сильної, стабільної судової системи не лише знецінює довіру до неї всередині країни, але й стає перешкодою для залучення інвестицій та псує імідж України у світі. Ніхто не ризикне вкладати кошти в країну, яка чути не хоче про верховенство права.
За даними Dragon Capital, яка проводить щорічне опитування іноземних інвесторів у співпраці з Європейською бізнес-асоціацією, недовіра до судової системи вже кілька років очолює перелік перешкод для іноземних інвестицій. Подібні дані наводить Американська торговельна палата та Агентство США з міжнародного розвитку. Згідно з їхнім дослідженням, навіть під час війни реформування судової системи залишається одним з головних пріоритетів після забезпечення потреб оборони. Без цього годі й мріяти про збільшення інвестицій та покращення інвестиційного клімату. Якими є найпроблемніші моменти української судової системи? На жаль, у нас немає чіткої методології, за якими їх можна виявити. Поміркуймо, за якими критеріями та механізмами можна було б провести ревізію судової системи з метою визначення її дефектів та знаходження рішень для їхнього виправлення. Про те, які дані ми маємо аналізувати. Статистична інформація, яка повинна бути відкритою, у нас залишається у знеособленому вигляді. Затверджені форми вже давно застарілі, а статистика, яку веде Державна судова адміністрація, це зведення і ручне ведення даних. Певним інструментом для вимірювання ефективності та результативності судової системи міг би стати реєстр судових рішень, але він дозволяє сортувати судові рішення лише за формальними ознаками, а з'ясувати суть самого рішення неможливо. Щоб дізнатися, який вирок ухвалено, потрібно детально вивчати окремо кожну справу. Тож напрошується очевидне рішення. Для того, щоб не витрачати купу часу на аналіз судових рішень, потрібно їх оцифрувати. Уявімо, що існує електронний кабінет з наявністю зручних фільтрів, що дозволяють вибрати деталі справи, зробити вибірку даних по конкретному судді, а розширений функціонал дає змогу відстежувати аналітику по основних показниках. Тоді можна легко і швидко з'ясувати, чому були закриті провадження, до якого судді найчастіше потрапляють справи зі смертельних ДТП, хто виносить найбільше виправних вироків. Таким чином можемо оперативно відслідковувати дані і виявляти збої в системі. Така система дасть можливість проаналізувати діяльність того чи іншого судді чи прокурора не тільки з точки зору нажитого непосильною працею майна, якого немає в декларації, а й з точки зору прийнятих ними рішень. Напрацювавши необхідний масив даних, можна не тільки надати оцінку кожному судді, а й узагальнювати та визначати KPI, тобто ключові показники ефективності, як для окремих працівників, так і для всієї інституції. Що це дасть, в тому числі пересічним українцям? Уявіть собі ситуацію. Черговий п'яний мажор збив на смерть вашого родича. Ви хочете добитися правосуддя і покарання злочинця. Ваша справа потрапляє до судді X чи прокурора Y. За допомогою цифрової бази ви можете переглянути статистику судді та переконатися, що саме він найчастіше розглядає подібні справи та призначає м'які вироки. Те ж саме зі статистикою прокурора, який лише підтримує державне обвинувачення. Чи є в його анамнезі якісь ознаки спроб уникнути виконання своїх обов'язків? Наприклад, безпричинна неявка в суд, як, наприклад, це сталося під час розгляду справи нині покійного мера Харкова Геннадія Кернеса за обвинуваченням у викраденні, тортурах і погрозі вбивством двох активістів Харківського Євромайдану взимку 2014 року. Справа була закрита саме через неявку прокурора до суду без пояснення причин. Маючи ці дані, ви отримуєте істотні обґрунтовані причини вимагати самовідводу судді або прокурора. Відповідно, ваші шанси на справедливість суттєво зростуть. Для того, щоб судові рішення правильно індексувалися в електронному кабінеті, необхідно встановити й інтегрувати низку індикаторів, за якими можна здійснювати трекінг, сортувати та фільтрувати рішення. Такі індикатори можуть бути як додані в окремий формуляр під час завантаження електронної копії судового рішення, так і інтегровані до тексту судового рішення. Щоправда, тут є ще одна проблема, яку треба розв'язати. Потрібно докорінно переглянути вимоги до формату судового рішення, уніфікувати його. Адже що ми маємо сьогодні?
Судове рішення виглядає як твір на вільну тему, де структура зводиться до «шапка, встановив, постановив». Звісно, ми не можемо досягти 100% об'єктивності суду. Завжди залишається місце для суб'єктивізму. Наприклад, у найбільш резонансних справах останніх років, наприклад, ДТП в Харкові у 2018 році та поблизу Конча-Заспи у 2020 році, винуватці трагедії отримали по 10 років позбавлення волі. Це вищий поріг санкцій, рішення справедливі, але чи вони об'єктивні? Можливості для суб'єктивності закладені не в законі, бо Кримінальний кодекс у нас цілком європейський, а в тих, хто його застосовує. Санкції, обтяжуючі, пом'якшуючі обставини, правила призначення покарань та особливо можливість заміни покарання на більш м'яке, тобто призначення випробування. Складно пояснити, чому у найрезонансніших справах винуватці отримують умовне покарання, а у менш відомих – тюремні строки. Тому важливо для тих же пом'якшувальних обставин встановити певні коефіцієнти зниження провини, а для звільнення від відбування покарання з випробуванням чи заміни на м'якіше покарання, ніж передбачено санкцією, передбачити чіткі індикатори. Така сувора формалізація судового рішення дозволить автоматизувати аналіз судових рішень та моніторити індекс невідворотності покарання та ефективність санкцій в цілому, виявляти аномалії в роботі тих чи інших суддів, що спростить оцінку, вести електронне провадження, що своєю чергою може стати передвісником цифрового суду, тобто використання алгоритмів для вирішення справ та подальша цифровізація процедур для усунення дискреції та суб'єктивного фактору. І якщо стандартні рецепти не працюють, потрібно створити особливий. Україна потребує більш розвиненої системи показників для вимірювання темпів змін у сфері правопорядку та судочинства. Тож для цього пропонуємо два основних інгредієнти. Перший – індекс невідворотності покарань – інструмент запобігання уникнення відповідальності. Це дозволить неухильно застосовувати норми закону, коли пом'якшення покарання застосовується у виняткових випадках, а не системно. Другий – цифровий моніторинг, електронне стеження для точного визначення причин невдач у правоохоронній та судовій системах. Ці інструменти будуть вимірювати ефективність системи, показувати, в якому стані перебуває судова реформа або якась її частина, забезпечить прозорість виконання рішень. Крім того, на підставі агрегованих даних згідно з метриками можна буде ставити питання про об'єктивність судді та ставити питання про його відвід. Також буде показовим ефективність діяльності державного обвинувачення, у тому числі моніторинг неявки до суду, особливо по знакових справах. Виникає логічне питання, а чи розв'язання цієї проблеми не входить до компетенції антикорупційної системи? Звісно, так. Але антикорупційна система зосереджена на політичній корупції високого рівня, яка без сумніву заслуговує на увагу. Та вона залишає поза увагою тисячі несправедливих судових рішень і не займається зловживаннями правоохоронних органів. Гучні справи привертають увагу громадськості і зацікавленість ЗМІ, однак тисячі дрібніших, але не менш вагомих справ залишаються непоміченими. Однією з основних вимог для вступу України до Європейського Союзу є впровадження верховенства права. Проте сам процес євроінтеграції може зайняти багато років. Враховуючи це, нагальна потреба у поліпшенні судочинства стає сильним стимулом для активізації невідворотності покарань не лише у гучних справах з ДТП чи корупцією, але й в інших сферах, таких як рейдерство чи захист прав власності. Запропонований підхід із використанням цифрових інструментів дозволить відстежувати та забезпечувати прозорість судових процесів, посприяє розвитку та швидшому впровадженню реформ. Наприклад, сьогодні нелегальне захоплення землі, нерухомості, господарської діяльності стає все більшою проблемою. Щороку кількість рейдерських атак в Україні зростає, а кількість розглянутих справ у суді в середньому менше, ніж 43%. Сьогодні близько 60%, які найчастіше розглядаються у суді за статтею
205 Кримінального кодексу – це підробка документів, що надаються для державної реєстрації. Справи, пов'язані із 206 статтею Кримінального кодексу – це протидія господарській діяльності та протиправне заволодіння майном. До суду це майже не доходить. Рейдери придумали просту, але дієву схему. Недобросовісний реєстратор вносить зміни до державного реєстру, змінюючи власника. В результаті компанія або нерухомість уже вам і не належить. Так, у 2020-му власник і директор ТОВ «Профтім» Олег Смирнов отримав повідомлення про те, що відбулась зміна власника у його компанії на невідому йому особу – Максима Моїсеєва. Звернувшись до Міністерства юстиції, він дізнався, що зміна власника була зареєстрована державним реєстратором Центру надання адміністративних послуг Печерської РДА Мельниковою НС на підставі, як згодом з'ясувалося, підробленої довіреності. Є і складніші схеми. Наприклад, дві компанії – Ашан Ретейл Україна і Сітрас Україна домовляються придбати 27 гектарів землі в елітному районі Одеської області, щоб побудувати там торгово-розважальний центр з океанаріумом. В 2013 році укладають угоду, все перевіряють, істотних ризиків немає. Через 3 роки у правоохоронців раптом виникає сумнів, а чи правомірно була отримана ця земля першими власниками до продажу Сітрас та Ашану. Відкривається кримінальне провадження. Ще за 3 роки, у 2019-му, слідство арештовує цю землю і передає її до Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. АРМА знадобилося 2 місяці, щоб продати цю землю невеликій компанії зі статутним капіталом в 5 тисяч гривень. Якщо раніше ця земля оцінювалася в суму від 200 до 430 мільйонів гривень, то АРМА продала її за неповних 9 мільйонів гривень. Згодом і антикорупційний суд, і Мін'юст підтвердив факти порушень АРМА, а компанії оскаржують цей продаж в судах. Ще однією найпоказовішою стала історія віджиму нерухомості у естонського інвестора. У 2009-му Гіллар Тедер запропонував українському підприємцю Андрію Адамовському вкласти в будівництво одного з найбільших ТРЦ Києва – SkyMall, щомісячний дохід від оренди якого приносить власникам $1 мільйон. За фінансову підтримку у розмірі $40 мільйонів Тедер погодився віддати контрольний пакет SkyMall тільки на деякий час. Згідно з угодою, Адамовський мав повернути пакет акцій, отримавши непоганий прибуток, а саме 40% річних. Тобто Тедер повинен був викупити пакет акцій за $51 мільйон наприкінці 2010-го. Але Адамовський відмовився, вимагаючи більше грошей за свою частку – вже $57 мільйонів. Почалися роки судової тяганини. Прокуратуру та політичний вплив депутата від блоку Порошенка Олександра Грановського використали для віджимання шматків нерухомості SkyMall. Згодом ТРЦ частково вивели у власність банку «Південний» шляхом махінацій з кредитами. В Україні Тедер не зміг відстояти право на викуп своєї частки. Скандал вийшов на міжнародний рівень, завдавши шкоди репутації держави та інвестиційної привабливості України. Якщо провести паралелі, то запропоновані нами індекс невідворотності покарання та діджиталізація суду – це свого роду магнітно-резонансна томографія для суду. Сучасний спосіб апаратної діагностики, який допомагає визначити наявність або відсутність пухлин, метастазів та інших порушень і патологій в організмі без оперативного втручання. На жаль, цього сучасного методу для лікування судової системи та впровадження верховенства права в Україні немає. У нас, як більшість хвороб, як от відсутність верховенства права, досі лікують кровопусканням. Запропонований підхід з використанням цифрових інструментів дозволить відстежувати та забезпечувати прозорість судових процесів, посприяє розвитку та швидкому впровадженню реформ. Запропоновані нами зміни, про які ви докладніше дізнаєтеся у нашому звіті, економічні пріоритети післявоєнного відновлення, покажуть, де саме у нас кутильгає верховенство права, в якій сфері і що треба полагодити, полікувати.
Ми уважно читаємо усі ваші коментарі. Напишіть під цим відео, чи підтримуєте ви запропоновані ідеї від Кейс Україна стосовно судової реформи у нашій державі. Ціна держави дякує Михайлові Жернакову за експертні консультації, які ми використовували при підготовці цього відео. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися з Atlas Network. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.